в Україну назад. А друге питання, чи полк може, наприклад, обміняти тих полонених або ходайствувати, не ведаю, перед ЗСУ, щоб його включили на... Я вам зараз скажу, чому Василь Веремійчик не мог уїхати. Це моя власна думка. Я не можу на 100% вам це докладно сказати. Перше, відбувся конфлікт. Після цього конфлікту, у тим ліку, ми згадували Миколу Івановича. І Микола Іванович скористались своїми совязями, на мою думку, моя власна зараз думка, я кажу, з совязями в Міграційній службі України і зладили запрет на уїзд. Можливо, не тільки йому. Зараз це вже впевнено все удокладняється. Його докладно був не один чоловік, якому... Я кажу, зараз це все удокладняється. Знову ж, в Україні роблять усе можливе зараз, щоб допомогти Василю.